система проходить. Залучення інвестицій та наповнення міського бюджету є болючим питанням для кожної громади. Адже так хочеться жити, як в Європі. Щоб за високим стандартом вулиці були заасфальтовані, будинки утеплені, лікарні чудові, школи прекрасні. Щоб було де жити, було де працювати і виховувати дітей. Все це можливо. Згідно останніх новин децентралізації, завдяки наповненням місцевих бюджетів, можливо все. Але, як виявляється, є винятки. Не завжди інвестори є бажаними гостями у міських радах. Як, наприклад, у Хмільнику. Нещодавно один з підприємців цього прекрасного маленького провінційного містечка подав позов до суду на міську раду за те, що міська рада відмовляє йому у продажі землі, на якій підприємець хоче збудувати дитячий ігровий центр. На перший погляд, нічого дивного. Ну, ніде ж не забороняється відмовляти підприємцю у продажу землі. Але це лише на перший погляд. На сьогоднішній день Хмільник є перлиною туристичною нашого Поділля. Всі хваляться тим, що тут є найбільша кількість різноманітних будинків відпочинку, отож і має бути в такому місці щонайменше якесь культурне дозвілля. Колись у цій залі відбувалися кінопокази «Стрічок», колись у цій залі поєднувалися серця і закохані пари проводили свої романтичні зустрічі. Але це було 20 років назад. Зараз ви можете побачити будівлю в жахливому стані. Старий закинутий кінотеатр, відкрите небо, і це вже абсолютно не романтично. Хоча є інвестор, і він місцевий, який ладен викласти свої кошти заради того, щоб відбудувати цю будівлю, створити нові робочі місця, яких так потребує Хмільник, і головне – зробити дозвілля і місцевих, і туристів різноманітним. Але місцева влада того не схвалює. Цікаво, чому? Тут конфлікт почався ще до цього, коли я тільки придбав, коли я виграв на аукціоні, виграв торги, коли я переміг в торгах. Там із самого початку почались перешкоджання, тобто мені не надавали документи, не давали мені його оформити вчасно. Тобто, якщо є терміни там, до 17-го, наприклад, до 17-го там, грудня мені потрібно було завершити оформлення нотаріалі на цю будівлю. От, я звернувся до міської ради, все вчасно, подав документи, все, що от є переможець, визнали переможцем. І почались каруселі, як би так сказати. Почались каруселі. Мені не дали там то протоколи не додавали, то не давали витяги з реєстрів. І коли я звернувся знову ж таки до нотаріуса, нотаріус каже, що ну проблема, дійсно проблема, що не дають документи. Знову дзвоню до міського голови. Міський голова, ні, ми все сприяємо, ми все робимо, все робимо. Але виявляється, що вони все робили для того, щоб перешкодити. Запитую, коли останній день для оформлення, мені назвали суму 3 дні по тому. Тобто 17-го... Документи мала надати міська рада. Звісно. Так, звичайно, мала міська рада, і вони їх не надавали. Тобто сьогодні принесли один папірець, на другий день один папірець принесли. І сказали, що кінцевий термін оформлення там 23-го чи там чи 20-го, а 17-го він вже реально закінчується. Ну хто б мав би знати краще, як не міська рада, яка подавала ці документи, приймала участь в аукціоні. І я собі, знаєте, я собі думаю, ну до 20-го, значить, ми все встигаємо. Але нотаріус, ну фаховість нотаріуса тут вже поставила крапку. Нотаріус мені позвонила і сказала, що сьогодні останній термін. І ми не встигаємо. Якщо сьогодні ми не оформляємо це приміщення, значить все втрачається, авансові внески, все втрачається. Все втрачається, мало все втратити. Тобто підводилось все до того, щоб я просрочив хоча б один день і все, і закупівля не відбулась. І далі вони б собі видно робили б свої речі далі. Але ми вже, в мене вже були свідки, вже був нотаріус, вже були свідки, і вони мусили, вони не мали можливості, і вже принесли, до вечора принесли, і ми в цей день завершили закупівлю, не закупівлю, а оформлення документів. Я таким чином, з потугами такими, я став власником, дійсно, вже ну, законним власником. Право власниці оформилось і все. Далі наступний крок, ну, для того, щоб далі рухатись і будувати об'єкт, вже реалізовувати проєкт, мені потрібно визначитись з землею. Тобто, маєш, ну, але коли інвестор заходить, інвестор, перше, що потрібно, я подав дозвіл, написав клопотання, заяву написав міську раду на дозвіл на викуп земельної ділянки. Для чого я це зробив? Тобто можна оренду брати, можна брати земельну ділянку в оренду. Але земельна ділянка береться в оренду тільки в тому, ну не тільки в тому випадку, береться в оренду, коли
ти купив і працюєш. Тут мені 2-3 роки треба ще працювати, але щорічно я маю сплачувати оренду за руїну, ту, що вони розвалили, мій кінотеатр. І мені прийшлося б ще 2-3 роки сплачувати оренду плату. Почав розбиратись, чого мені не дають, що відбувається, що не дають викупити земельну ділянку. Не можу зрозуміти. Отож, купівля цієї будівлі інвестору обійшлася в 4 мільйони. Ще десь близько 20 мільйонів він планує витратити на ремонт цієї будівлі. Тож не дивно, що інвестор хоче мати хоч якісь гарантії, що його кошти не даремно витрачаються. Саме тому людина вирішила мати право власності не лише на будівлю, а й мати землю, яка знаходиться під цією будівлею. Так всі інвестори намагаються хоч якось гарантувати, що їхні кошти не прийдуть в кишені інших керманичів. Виявляється, доля кінотеатру цікава не лише депутатам, а й громадськості. Місцеві здивовані рішеннями депутатів. Кажуть, що депутати на тій сесії поводили себе якось дивно. От що нам розповіли в самому Хмільнику. Моя мама мешкає безпосередньо ось у вуличці біля самого будинку, біля самого кінотеатру «Дружби». І печально на це дивитися. Крім іншого, його настільки занихали, занедбали, вже роками ніхто не робив взагалі ніяких дій, ніяких поточних ремонтів. І він перетворився вже на якийсь місцевий там я навіть не знаю, смітник в центрі міста і, можливо, навіть гірше. Важко назвати це. Тому знаю історію про те, що кінотеатр був викуплений порівняно нещодавно. Особисто слідкувала в інтернеті за сесією, тобто за перебігом сесії, де йшлося саме про викуп земельної ділянки під кінотеатром «Дружба». Зразу говорю, що мені позиція депутатів не зрозуміла, тому що з сесійної зали почали чомусь тікати депутати частково. Частина критично ставилися і проголосували, не дали можливості викупити цю землю. Тобто я знаю, що якщо відкрити карту Держгеокадастру, і навколо можна побачити земельні ділянки, які викуплені. Це все комерційна нерухомість, і під нею викуплені земельні ділянки. Чому ця стала якимось камнем преткновення, для мене не зрозуміло. Тому що мені, як мамі, теж було би дуже цікаво, щоб тут був розважальний центр біля моєї мами, де яка часто сидить з моєю малолітньою дитиною, вона могла би сюди приходити, могла би якось проводити час і для дитини корисно, і, власне, для бабусі. Тобто вона знала би, чим її зайняти, але чомусь ми далі будемо дивитися на руїну, і це сумно, як для мене. А тим часом хмільничани везуть на відпочинок дітей до Вінниці, бо в їхньому місті ігрового центру немає. Старша дитина, їй 8 років, то вона не проти була побачити, якби був тут якийсь кінотеатр, дійсно це було б дуже великим плюсом для нашого міста. Так, не знаю, ігрова зона завжди добре, краще, ніж там якісь ресторани, тому що в нас в місті в основному відкриваються тільки заклади розважальні для дорослих. Вдома святкуємо, в Вінницю їздили, там теж є шоу. Звісно, було дуже добре, тому що в нас стоїть руїна, закинута, нікому не потрібно, туди ходять галити просто якось. Так би було, воно б тут не помішало, по крайній мірі. А у мене і площадки взагалі нема куди ходити. І там це більше якісь батути, а так мені цього і не вистачає. Здавалося б, інвестиції мають зацікавити депутатів міської ради, тому що додатково відкриються робочі місця, залучаться гроші до місцевого бюджету, а також поліпшиться інфраструктура. Але чомусь посадовці міської ради не підтримали цього рішення. А верніше сказати, просто утримались, не голосували. А от міський голова Сергій Речик, він спочатку пообіцяв, що всіляко буде сприяти підприємцеві і підтримає рішення про побудову кінотеатру і дитячого ігрового центру. Хотів підтримати. Підтримав. І чомусь в той же день утримався. Ми не заважаємо, навпаки, ми сприяємо. Прекрасно. Для того, щоб створити робочі місця. І для того ніхто не заважає сьогодні працювати і робити їм там реконструкцію і проводити відповідні роботи. В чому взагалі проблема? Це я хотів вас питати. В чому проблема? Єдине, що ми зараз паралельно поступила ще один раз заява, ми розглянемо її на сесії.
я думаю, все-таки, що позитивно, але знову ж таки приймають колегіальне рішення депутатський корпус. Звичайно, звичайно. Але ж сьогодні, навіть якщо і немає дозволу на відчуження, то вона поступає тоді на оренду, і так само йде плата, орендна плата за землю. Да? Або якщо буде відчуження, тоді пройде грошова оцінка експертна, вартості цієї землі зробимо, піде її продаж, і після того плата буде так само тільки 1%, а не 3%, як зараз. Тому все, що ми розглянемо це питання, я особисто вважаю, що необхідно підтримати пропозицію, тому що люди надіються на те, і має бути повний пакет документів, в тому числі і вирішити питання. Дуже вам дякую. Юрій Прокопович, саме він керував цією будівлею, коли вона була на балансі міста. Саме за його часів будівля зазнала нищівних руйнувань. Він навіть нам розказував, що намагався всіляко її відремонтувати, але дуже багато коштів мали витрачатися з місцевого бюджету на ремонт цього кінотеатру, тому будівля зазнала великого занепаду через брак коштів. Здавалося б, йому цікаво було, щоб цю будівлю відремонтували. І він обіцяв підтримувати і сприяти підприємцю. Але все ж таки не проголосував. Просто не проголосував. Ні за, ні проти, ні утримався, а просто не голосував. От, яка в кого позиція? Мене, допустимо, це менше цікавить, бо тому як я не є ні в коаліції, ні в опозиції. Я маю свою точку зору і по ній і голосую, і по ній і провожу, скажімо так, засідання міської сесії, міської ради. Допустимо, сьогодні інвестору чи хазяїну було запропоновано варіант, що щоб це, наскільки я пам'ятаю, це було голосування, щоб оренду, продлити оренду і на оренду. На який термін? От. Поки продлити оренду, щоб земля була в оренді, а потім вже з правом викупу. Оренда з правом викупу. Викупу, так. Да. От у такому плані. Але на самій сесії депутати активно обговорювали це питання і вирішили, що цього разу земельну ділянку продавати вони не будуть, а здадуть в оренду. Тобто тут 15 соток, це орієнтовно 450 тисяч. Ну, і в рік орендної плати? 88. Це зараз ми передивимося, це по старій грошовій. Ну, по теперішній нормативі. По теперішній. Це за 5-6 років та сама сума. А давайте, може, ми трошки повіменемо з тим. Підстав приймати рішення чи виносити на розгляд сесії відмовити у продажу підстав немає. А чи підтримувати, чи не підтримувати, це вже важко. Чого цього разу? Бо минулого року за 3 місяці до цієї сесії вони продали 2 земельні ділянки, які знаходяться за збігом обставин по сусідству, як кажуть, межа в межу з цією землею, за яку зараз судиться інвестор. До речі, на тих земельних ділянках також знаходиться бізнес, який наповнює місцевий бюджет. І дійсно він дуже потрібний хмільничанам. Тож чому одним інвесторам можна продавати землю, а іншим не можна? Ми поцікавилися у правозахисника. Згідно статті 127 Земельного кодексу України, органи державної влади або органи місцевого самоврядування здійснюють продаж земельних ділянок комунальної власності на підставах та у порядку, встановлених Земельним кодексом України. Продаж земельних ділянок здійснюється у формі аукціону. Згідно статті 128, продаж земельних ділянок здійснюється місцевими державними адміністраціями або органами місцевого самоврядування. Підставою для відмови продажу земельної ділянки можуть бути ненадання необхідної документації, виявлення недостовірних відомостей в наданих документах,
якщо щодо суб'єкта підприємницької діяльності порушено справу про банкрутство або припинення його діяльності. Встановлена земельним кодексом заборона на передачу земельної ділянки у приватну власність. Відмова заявника від укладення договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки. Ми сподіваємося, що дана ситуація вирішиться мирним шляхом, а головне – на користь громади, бо гроші грошима. А дітям не завжди хочеться гратися лише в телефонах і гуляти лише на вулиці по майданчику. Діти хочуть розвиватися, хочуть мати якісь ігрові зони. Все ж таки для Хмільника такий дитячий центр був би корисним. Сподіваємося, що за 2 роки дитячий ігровий центр все ж таки відкриється і хмільничани зможуть відвідувати його всією родиною.